У Тріполі викрали прем'єра Лівії. Інцидент стався біля одного з місцевих готелів. Бойовики нагодилися, коли Алі Зейдан виходив із власного авто. Озброєні люди схопили політика і повезли в невідомому напрямку. Злочинці поки що нічого не вимагають. Наразі жодне з угруповань не взяло на себе відповідальність за викрадення. Місцеві ЗМІ поширили інформацію, що прем'єра лише затримали. Начебто лівійська прокуратура висунула йому звинувачення, пов'язане з державною безпекою.